вот сюда до нас, до микрофона. А це-то чути так. Ну так. Шановне товариство, я дуже неймовірно схвильований, неймовірно, ну, така так мені приємно, радісно. Я сьогодні маю, ну, дійсно, один з найщасливіших днів у своєму житті. Я низько кланяюся вам і дякую за ці хвилини, за ті години, хто вже навіть на години затяглося. І знаєте, я ну, багато що міг би сказати, можливо, ще буде можливість сказати пару слів мені, пару хвилин обділити. Ну, але щодо перекладів, от ці слова між Карпатами і Татрами, вони не просто слова. Вони, ці слова стали ділом і завдяки моїй колегині, чудесній поетесі, науковцю Тетяні Ліхтей, яка започаткувала прекрасну серію видань, прекрасний проект між Карпатами і Татрами. Вже вийшло десь 30 або 40 книжок, і ці книжки виходять так, що і українською мовою, і словацькою мовою, або словацькою, і українською двома мовами. І от мені пощастило, що і мої вірші перекладали на словацьку мову. І вона готувала дуже книжку Богуша Носака Незабудова, і там один вірш «Вігорлець». Вона просила, каже, спробуй той перекласти, може у тебе, як у тебе вийде, тому що ще хтось перекладав і так далі. І от я зробив кілька варіантів, я лише вам один прочитаю. «В краї цьому пісня споконвік дзвеніла, і на сум наш нині тиша поніміла. Правда це є, правда, мрійниця русинка, і словацька жвава до пісень дівченька. На квітчастих луках, у дубовім гаї, про раї кохання пісню заспівають, а отців славетних пісні не зазнають. Соколами в Татрах